У Білій церкві, що на Київщині, відкрили стадіон для реабілітаційно-навчального центру. Там вже провели свої перші тренування футболісти з вадами слуху та фехтувальники на візках. На спортивному святі побувала і наша знімальна група. Покриття на полі першими йдуть перевіряти футболісти центру. Хлопці, як і усі професійні спортсмени, відкривають захід виконанням гімну. Але цього разу – мовою жестів. Проєкт змогли реалізувати завдяки програмі «Велике будівництво». На стадіон витратили 9 мільйонів гривень. За словами очільника Київської облдержадміністрації Василя Володіна, цей проєкт має надважливу соціальну функцію. І коли ми з вами всі разом, поважні гості, які тут є, пропагуємо і говоримо про те, що необхідно пропагувати здоровий спосіб життя, потрібно також ще створити умови для того, щоб кожна людина мала можливість займатися спортом. І всі діти наші мали можливість займатися спортом. Давид займається футболом з 9 років. Він почав дивитися відео у Ютубі і сам захотів спробувати. За словами хлопця, у майбутньому він мріє стати легендарним футболістом, як Мессі. Давид тренується у команді 5 разів на тиждень, тому новому стадіону дуже зрадів. Він дуже радий, що є в школі свій стадіон, він дуже пишається тим, що нарешті є де займатися, нарешті є для діток, таких як він, щось зробили. Футболісти з команди «Зміна», які мали зіграти тут перший матч із вихованцями центру, також спочатку перевірили стадіон, порівняли його із професійним. Іван – нападаючий. Він грає футбол з 7 років та мріє про професійний спорт. За який клуб гратиме у майбутньому, ще не вирішив. В найкращих клубах, куди візьмуть? Візьмуться куди? Ну, Барселона, Реал, Ліверпуль, там, Челсі. Директор Білоцерківського навчально-реабілітаційного центру Ольга Верзун зізнається, що почала мріяти про стадіон з перших днів роботи у навчальному закладі. І лише через 15 років ця мрія здійснилася. Завжди хотілося, щоб діти мали гарне середовище, щоб вони тренувалися, щоб вони мали змогу тренуватися, здобувати перемоги. І ось наша мрія збулася. Ми дуже щасливі. І от ви бачили сьогодні наших діток, і ви бачите, що ради цих дітей треба жити, працювати, добиватися, щоб вони мали де грати. Побачити новий стадіон та підтримати вихованців прийшли і відомі тренери із інклюзивних видів спорту. Зокрема, Руслан Штика – тренер збірної Київської області з паралімпійського виду спорту «Боче». Він займається спортсменами, що мають травми опорно-рухового апарату. За його словами, найголовніше – це знайти індивідуальний підхід до кожної особливої дитини. Адже професійний спорт – це важка праця. Його група тренується тричі на тиждень по 3 години. Ми не будемо займатися тут, тому що в нас спеціалізоване покриття має бути. А це легкоатлетичний такий захід і покриття. Через то ми будемо займатися, продовжувати на території центру реабілітації «Шанс». Але будемо приймати участь і на цьому стадіоні для того, щоб могли наші спортсмени фізично розвиватися. Привітати дітей та власним прикладом надихнути на досягнення спортивних висот прийшла і Ольга Єсіна, член паралімпійської збірної. Вона вже 7 років займається фехтуванням із тренером. У майбутньому Ольга мріє потрапити на паралімпійські ігри і здобути там медаль для України, для себе та для тренера. А сьогодні вона радіє за вихованців центру. Подобається сьогоднішнє свято. Дуже рада, що нас запросили привітати, побути на цьому стадіоні. Нам тут подобається, дуже раді, що в нашій Білій церкві строять стадіони, що не забувають про спорт, що розвивають, тобто саме в цьому напрямку. У навчально-реабілітаційному центрі 76 вихованців. Завдяки новому стадіону вони матимуть можливість гратися, розважатися та тренуватися, бо дуже люблять спорт. До цього вони вже стали учасниками і призерами спартакіади, вони стали учасниками чемпіонату України. Як ми сьогодні з вами почули, власне, коли вони побачили, який красивий їхній стадіон, де вони будуть займатися, вони зайняли зразу на перших же змаганнях друге місце. Хоча до цього і вони навіть 10-ку не потрапляли. Перший м'яч розіграли, а отже стадіон вважається офіційно відкритим. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».